Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу плиточників. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви можете розмістити своє замовлення на виконання плиточних робіт. До вашої уваги один з найкращих плиткорізів в світі – це Sigma на довжину 125 см. Вона зараз називається, це Sigma 4-ї серії вже, 4-те покоління, вона називається Next. Зазвичай деякі люди кажуть, що я довго розповідаю. Я не можу розповісти коротко про всі особливості. Тут, звісно, в кожному плиткорізі є свої плюси і свої мінуси. Я на них зараз детально зупинюсь. Це не буде швидко, бо швидко нічого не буває. Але перед цим хочу обратиться к россиянам. Если вы россияне, пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивілізованому мире. Продовжуємо. Зовсім нова модель, зовсім новий підхід. Чому новий? Тому що, якщо раніше Сігмою могли працювати тільки професійні плиточники, зараз її спростили, вона стала нажимного, більше нажимного типу, і тому я впевнений, що зараз можуть запросто працювати будь-який плиточник, візьме і без питань почне працювати. Я по 90-й зробив батл між новою Sigma Next і старою Sigma Max 3-го покоління. Ріжуть вони однаково. Фізично вони однаково працюють. Звісно, є як і покращення, так є і свої недоліки, жирні недоліки, які вилізли. Почнемо з самого головної зміни. Головна зміна – це шина. Якщо товщина і висота у неї не змінилася, то вона стала випукла. Бачите? Випукла. І крім того, що вона випукла, вона жорстко кріпиться на двох кріпленнях. В зв'язку з цими рішеннями Sigma досягла того, що немає жодного люфта. Як би ви не хилитали, тут взагалі ні міліметра люфта немає. Це спрощує різ. Оце кріплення, воно не тільки надає жорсткості. Як ви бачите, я з силою хилитаю шину, і вона не хилитається. Вона там відхиляється до долі міліметрів. Але такого немає, як в попередньому Sigma, тому що вона не кріпилася на цих болтах. І тому треба було професійно виконувати рукою різ, щоб не було відхилень. Але хочу зауважити, що професійні плиточники виконували різ без всякого відхиляння. Але для цього мав досвід бути. За рахунок чого вони цього досягли? По випуклій шині катаються три втулки, ролики, скажімо так, вогнуті ролики. Кожен ролик, металеві ролики, кожен ролик на двох підшипниках. Один з роликів піджимається міцною пружиною. Тому за весь час експлуатації не треба лізти, не треба нічого регулювати, воно самостійно буде піджиматися. Я сподіваюся, що інженери продумали, що зносу цих шин не буде. Ці шини, як ви бачите, вони традиційно якісно виконані. І впевнений, якщо ви будете чистити, якщо ви будете ведешкою змащувати і протирати насухо, щоб було чисто, воно буде служити. Як там всередині будуть поводитись ці підшипники разом з роликом, чи вони будуть забруднюватись, це тільки час покаже. На зараз по плавності ходу, як на мене, це плюс. Якщо в попередньому Максі треба було обов'язково, плиточник працював з ВД-40, тому що постійно, не постійно, там раз в день треба було чистити шину, і, звісно, її витирати. То тут таких потреб немає, але в будь-якому випадку треба тримати її в чистоті. Це я розповів про саме головне. Слідуюче, але щоб до цієї теми не дійти, в зв'язку з тим, що вона піджимається спереді і ззаді на оцих кріпленнях,
Тому тепер треба звертати увагу, щоб вона була чітка і рівною. Тому що це добре, що це виконання проводиться практично в ручному режимі. І італійці практично в ручному режимі, якщо ви подивитесь ось сюди, ви побачите, що тут, в принципі, я так розумію, ось бачите, як ідеально виконало оцей розріб, що вони підлаштовують кожну шину окремо і перевіряють кожну шину окремо. Тому у мене поки не попадалося якесь вигинання шини із-за того, що тут зажато сильно, що ця направляюча або вліво, або вправо. То, я так розумію, що Sigma тримає марку. Тепер перейдемо до каретки. Каретка, тут, скажімо так, як ви знаєте, деякі плиткорізи можна міняти різці, такі як Рубі. Там можна ставити і 22 мм, і 18 мм, і 8, і 10 мм. Це дуже зручно. Але середній розмір ролика різця для різу є 16 мм. І тому такі фірми, як Монталіт, у них застосовується один різець на всі види плитки. Sigma захотіла, скажімо так, приблизитись до оптимального різця і зробила цей різець, якщо ви подивитесь, у нього діаметр 16 мм. Але Sigma пішла далі. Якщо раніше тут стояв різець стандартний на стандартному підшипнику, закритому манжетами, то вони поставили різець, всередині якого є ігольчаті підшипники. Різець відкритий. Розумієте, да? Тобто пил мілкий дуже. Хоч він, якщо ви придивитесь, цей різець, там всередині нього стоять ігольчаті підшипники, по бокам дається така мідна пластина, яка закриває доступ бруду до цих пластин. Але все ж таки це не резинова втулка, і я впевнений, що вона буде пропускати. Як з цим боротися, я не знаю. Це, як на мене, це ідеальний розмір для плиткоріза 16 мм. Але як боротися, щоб його не підклинювало, тому що його взагалі може заклинити і він не буде крутитися. Побачимо, досвід покаже. Крім того, якщо раніше шина могла регулюватися вверх-вниз, в залежності від плитки, зараз вони зробили ручку, яка не регулює, тобто висота тут не регулюється. Тобто є одне положення, і ми працюємо. Які ці плюси і які мінуси? Величезний плюс виліз, що різець повністю опущено лежить прямо на розламувачі. Подивіться, прямо на розламувачі. Це величезний мінус, який виліз. Я не розумію взагалі, як вони цього допустили. Зараз я зараз прикладу приклад, я поставлю, щоб ви зрозуміли, чому це мінус. Ось я поставив плитку, якої висота, товщина її 10 мм. І ви бачите, що ручка, в принципі, адекватно стоїть. Якщо 10 мм, вона буде адекватно стояти. Але майстер, зазвичай, якщо плитка складна, він робить підрізку назад. Коли ви робите підрізку назад, ви бачите, що одне, треба ж тиснути, коли ви робите підрізку. Ви бачите, що можна опустити і різець впаде на лінійку. Тому підрізка назад тут, виходить, відміняється. Крім того, на що це ще впливає? Наприклад, 10 мм воно стоїть. І, наприклад, можна там деякі плиточники ось так піджимають. У мене руки величезні, у мене ріст біля 2 метрів, тому рукою можна схватити і можна піджимати. На розлом. Бачите ось? Ні, вже незручно, бачите? Тобто я не можу так натиснути. А якщо ми поставимо ще 5-мм плитку, наприклад. Ну-ка. Подивіться, наскільки високо стоїть ручка. Ручка стоїть настільки високо, що вже на столі якось незручно працювати. Звісно, якщо ви на підлозі, то можливо. І ви вже точно не зможете розламувати. Подивіться на розлом, яка висота. Це тільки,
А він розрахований, як кажуть виробники, до плитки до 20, ну, біля 20 мм. Це ручка взагалі буде отак стояти, якщо буде 20 мм. Тому, звісно, відсутність регулювання приводить до таких мінусів. Крім того, я не знаю, Sigma вперто стоїть і ставить лінійку ззаді. Тобто різ виконується від лінійки вперед. Все нічого, подавляюще, якщо на 90-му, на 70-му, на 60-му плиткорізі це більш-менш зручно, то на 1,20 м це нереально виконати цю роботу правильно. Дивіться, от ви хочете прорізати плитку. Ось я стою. Ось лінійка мені заважає дійти. Плиточник стоїть зазвичай ось так і виконує роботу. І ви бачите, що заважає оця лінійка. Тому більшість плиточників на плиткорізі 1,20 м переставляють ручку в сторону до лінійки різ. І виконують запросто цю роботу, і ручка вже, і лінійка не заважає. В цьому разі, якщо ми переставимо цю ручку, тепер на кінці різу, розумієте, ви будете робити різ і вдарить різець в кінці різу, ви не зможете розрахувати, щоб було рівномірно різ і потім зупинити. І різець вдарить по лінійці. Тому я рахую, що можна перевертати, але треба тоді посилити, тут якісь там наклеїти щось, якісь манжети резинові або войлочні, щоб не пошкодити цю лінійку. Хоча, я думаю, що і час від часу міняти, бо вона, я так розумію, проб'є. Є ще ручка більш проста. Як на мене, там буде простіше працювати, але вона розрахована на дуже тоненьку, гладку плитку. Там стоїть 12-мм різець, ручка йде в тому плиткорізі. Чому там зручніше буде працювати? Тому що там йде різ ось в цю сторону. І розлом тільки біля лінійки. Там ви не пошкодите, але, як на мене, ну, та ручка дуже малим попитом буде користуватися. Бо 16-мм різець виконує більшість операцій, практично весь спектр плитки закриє. Ну, тепер трошки про плюси. Якщо в серії Max ви не бачили взагалі різець, ось ви стоїте і ріжете, так? І ви бачите, ось цього, звідси видно, де у нас іде різ. В попередній версії не видно було. Я, правда, не знаю, для чого дивитися на той різ. Якщо ви поставили по міткам, того типу плиткоріз, він поріже прямо без того, що не треба дивитися. І що ви будете дивитися, ви нічого не зможете зробити, ви нічого не можете скоригувати. Тому сумнівне це, скажімо так, явище. Так, слідуюче. Звісно, каретка, тобто розламувач тут відкидається. Бачите, коли ви закінчили різ, піднявши, розламувач відкидається. Зробили зручніше ось таку ричажок для того, щоб відкидати назад розламувач. Розламувач став трошки більше, приблизно на 1 см у нього ширина збільшилась. Компенсатори залишились, подивіться, тут є ось такі міцні пружини, дуже міцні пружини. Якщо ви ріжете нерівну, впадинами або з нерівностями плитку, вона дозволяє йти по всій шероховатій або нерівній плитці її різати. Ну, це так само, як і в Max. Крім того, ручка фіксується на, бачите, є положення, на якому вона фіксується. Ну, це також плюс, я не знаю для чого, але ця фішка спрацьовує. Я ще раз запущу, щоб ви розуміли весь ужас. Коли ви опускаєте ручку, подивіться, різець ліг прямо на розламувач. Звісно, можливо, він тільки фарбу може пошкодити, але, як на мене, ну, якось неправильно це зроблено. Крім того, ручка стала більше по довжині,
рычаг став більший. Тому я впевнений, що і сила розлому буде більшою. Змінилася взагалі ідеологія Сігми. Я впевнений, що можна працювати і в режимі розламування, такого натискання, і в режимі мікроудара, як це було раніше. Я сподіваюся, що інженери Sigma настільки міцно зробили ці ролики і шарикоподшипники, які стоять, тримають ці ролики, що Sigma буде такою ж надійною, як і попередня її версія. Тепер переходимо до лінійки. Лінійка дуже схожа з попередником. Має в одну сторону 64 см і в іншу сторону 64 см. Вона величезна, вона якісна. Ця лінійка, хоч вона і наклеєна, але вона наклеєна якісна сюди плівка. Вона служить весь час експлуатації, не здирається, не пошкоджується, не затирається. Немає в мене претензій до лінійки. Лінійка дуже схожа на попередника, але вона стала інша. Розповім, чому інша. Сам розріз інший, тому ви не зможете поставити сумісництва немає. Вона трошки інша, ніж в Max. Так само залишилась швидка фіксація на кутах, які тут визначені. Які тут кути? 0, 15, 30 і 45. Ви можете швидко зафіксувати і затягнути. І у вас буде кут чітко стояти. Тут стоїть ексцентрик. Ви можете відкалібрувати, щоб у вас був чіткий кут. Тепер зроблено більш широка оцей боковий упор. Боковий упор з двома, виходить, місцями, де можна його закріпити. Коли він широкий, звісно, він краще тримає кут 90 градусів. Крім того, для чого це зроблено? Це зроблено для можливості різу тоненьких полосочок. Дивіться, якщо вам треба розрізати ось там 2 чи 3 см, різець, тобто ручка і розламувач підходить до самого кінця. І оце болт пластиковий не заважає. Якщо перекрутити цей болт на цю сторону, то, звісно, можна і з цієї сторони, так, щоб не заважало. В попередній, в Максі, вона була тоненька і цей болт заважав. Тому вони прибрали цей невеличкий недолік. Що вони ще змінили? Кріплення лінійки. Як вона стоїть? Подивіться, тут вони, якщо оцей схема залишилась такою самою, якою була, то тут вони трошки змінили. Якщо раніше тут був алюмінієвий штир і вставлявся в отвір в алюмінію, то тепер вони зробили металевий штир, який вставляється в алюміній. Вони трошки не доробили. Якби вони сюди вставили металеву втулку, в мене претензій взагалі не було. А як і в попереднику, що воно вставлялося в отвір, так і тут бруд буде попадати. І в принципі, якщо ви будете часто користуватися, хилистати, тут буде вироботка. Чому вони так зробили? Вони, щоб не попадав бруд в отвір в попередній моделі. Можливо, він попадав, але я не чув таких претензій до лінійки, щоб туди бруд попадав, щоб з-за цього був зніс. Але це рішення, як на мене, адекватне. Воно не погано і не гарно. Так по-іншому зробили. Якби вони сюди металеву втулку поставили, от тоді було б рішення. Так, тепер що це? Це місце для зберігання додаткових різців. Як на мене, також дивне рішення. Тут один різець, в нього ресурс величезний. Я взагалі нікому не рекомендую купляти запас, тому що вони приблизно біля року працюють якість. А якщо ви купите, то, звісно, можна тут зберігати, щоб він не втратився. А не рекомендую купляти, тому що люди купляють, а потім втрачають. Так, тепер ми про лапки. Так, лапки. Лапки таке саме рішення. Тут 4 лапки. Вони зручні, вони, бачите, з пластику.
Але по формі вони стали трошки інші, ніж попередні моделі. Вони як спеціально трошки змінили, щоб ті лапки з попередньої версії не підходили до нової версії. Ну, таке рішення. Основа. Основа стала ширше, що в передній частині трошки ширше, і значно ширше в задній частині. Тому плитка буде триматися більш впевнено на цих оцинкованих площадках, котрі на пружини. Оцинковані площадки також змінилися. Тут були отвори технологічні, зараз отворів немає. Естетично воно зараз, як на мене, краще. Ось тут з'явилося місце для того, щоб ставити лазер. Ну, ще вони не випускають лазери, але я так розумію, скоро будуть випускатися. В зв'язку з тим, що він став приблизно на 2 кг важче, то як і були, і є коліщата для того, щоб самостійно переміщувати, щоб не напрягатися, щоб не піднімати, бо він доволі, скажімо так, важкий. Для зберігання і транспортування цієї лінійки вона традиційна, як і у попередника, кріпиться, але тут з'явилося ось таке посадочне місце. Для того, щоб швидше закріпити цю лінійку. Ви поставили, зафіксували і тепер можете або в чехол, а кейса у Sigma немає, тільки в чехол. А чехол коштує додаткових грошей і постачається додатково. Тепер давайте її перевернемо, щоб подивитися, що ж з цієї сторони. З цієї сторони все класично, в принципі я не бачу ніяких змін. Зроблено все правильно. Хочу відповісти, що Sigma – це єдиний плиткоріз з мені відомих, який має оцю частину цільною. Якщо ви подивитесь на Монталіт, Раймонді, Рубі, Монталіт взагалі з 3 частин, Рубі з 2 частин, Раймонді, ну це також монталітовська, з 3 частин. Тому це єдиний плиткоріз, який має отаку цільну, міцну основу. Подивіться, які ребра жорсткості. Тут, напевно, біля сантиметра. Я впевнений, що він не вигинається, що він витримає любу нагрузку. Традиційно, як і раніше, ви бачите, що тут вставлена металева пластина біля лінійки, яка дозволяє, приймає на себе всю нагрузку розломів, і тому вона витримає довгий етап експлуатації. Крім того, є ось такі резинові зручні ножки. Вони дуже їх багато і в правильних місцях. Тому я впевнений, що тут у мене ніяких претензій немає по цій конструкції самої основи. А зараз, щоб ви розуміли, ця частина кінцева, хоч воно зовнішньо не видно, але в принципі тут стоїть металева пластина. Якщо це далі якийсь сплав іде з алюмінія, з міцного алюмінія, то ця частина металева, і тому рекомендується всі розломи, більшість розломи, перших розломів ввести в цій частині. Все нове, яке з'являється, звісно, ми привикли к традиційному Максу, який заслужив довіру, який вже років 10, напевно, був на ринку, який у більшості професійних плиточників. Тому, звісно, нове сприймається критично. Але треба час, щоб нове заслужило довіру. Звісно, ви можете подивитися батл, як працює нова серія 4 90 сантиметрова. Крім того, ще один нюанс, як на мене, для мене незрозумілий. Дивіться, цей плиткоріз має довжину 125 см різу. Якщо взяти Sigma Max, вона має 127 см. Якщо ви візьмете 90-сантиметрову плитку, по діагоналі це буде 127 см. Я не розумію, неужто не можна було зробити ті 2 см, щоб можна було різати 90-сантиметрову плитку по діагоналі. Ладно, я щось зайшов, дуже багато критики для такого шикарного плиткорізу.
Ми його перевіримо, як він буде працювати. Я впевнений, що він реабілітується. Я впевнений від моєї критики, критика критикою. А саме головне, як він буде працювати і як він буде служити. Тому слідкуйте на моєму каналі. В мене будуть батли, і в тому числі з цим плиткорізом, як він ріже різну плитку. Я не ріжу просту плитку, я купляю для порізку саму товсту, саму плитку, яка, щоб максимально подивитися на можливості цього плиткоріза. Ще раз запрошую підписатися на мій канал. Слава Україні! Россия осуществила вооруженное вторжение в мою страну, в Украину. Россия начала войну. Российские войска убивают мирных людей, разрушают города, села, уничтожают промышленность, захватывают украинские земли. Россияне в большинстве своем, к сожалению, поддерживают и приветствуют войну в Украине. Об этом есть социологические исследования, которые вы, наверное, знаете. Поэтому все россияне в ответе за эту кровожадность всегда задавали вопрос, хотят ли русские войны. Теперь всем странам мира понятен и ясен ответ. Да, россияне хотят войны. Там есть некоторые оправдания, поводы, почему Россия начала войну. Очень кратко на них остановлюсь, чтобы вы понимали, что это все неправда. Россия говорит, что власть в Украине захватили нацисты. Отвечаю. Мой президент Украины, имеет еврейские корни. Украина, у нас много национальностей. Украина многонациональная страна. И все народы живут в мире и добрососедстве. Никакого ущемления нет. Радикальные националисты есть. Но их настолько мало, их ничтожно мало. Они даже не представлены ни в парламенте, они нигде не представлены. И хочу сказать, что радикальных националистов у нас не больше, чем в России. И не больше, чем в цивилизованных странах. Следующее, что Россия заявляет, что она противостоит блоку НАТО и США. Говорю ответственно, что Украина не входит в блок НАТО. И в ближайшее время нас и не планировали, и не приглашали в этот блок НАТО. И хочу отметить, что НАТО и США за все время своего существования не захватило и не присвоило себе чужие земли, как это постоянно делает Россия. Следующее. Россия считает, что в Украине очень много вооружения. Хочу ответить. Мы отказались от ядерного вооружения. У нас нет ни крылатых ракет, ни передовых средств ПВО, нет больших эсминцев, подводных лодок. А вооружение нам надо для того, чтобы защитить страну от России, которая ранее аннексовала Крым, ранее аннексовала часть Донбасса. До этого у нас был подписан, в том числе и Россией, Будапештский меморандум, по которому в том числе и Россия обещала нам безопасность. Как вы все знаете, соврала. Поэтому я обращаюсь к руководству Краймонди, к руководству Батипал, к Сигме, к Руби. Я знаю, что вы смотрите мои видео. Я знаю, потому что у меня есть ответная от вас реакция. Я обращаюсь ко всем плиточникам, которые меня смотрят. Я, в принципе, обращаюсь ко всем гражданам мира. С Россией нельзя иметь никаких отношений. Не продавать, не покупать, не приглашать их в гости. Для Украины теперь и навсегда россияне это враги и убийцы. Для всего мира Россия это агрессор, это нация изгоев. И место ее в союзе с Северной Кореей.